Юрій Щіголь, голова Держспецзв'язку, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас. Доброго дня, слава Україні. Героям слава, дякуємо вам за роботу і дякуємо за постійне інформування в ваших соцмережах щодо того, що люди зараз мають робити зі своїми месенджерами, телефонами, номерами, тому що ворог зараз бомбить по всіх фронтах. Окрім кібератак на різноманітні державні служби, він намагається проникнути під шкіру кожному українцю. Дайте відразу кілька простих порад, які зараз помилково не знають українці. І в такий спосіб вони наражають себе на небезпеку. Найпростіші поради – це завжди пам'ятати, що ваш телефон чи ваші особисті гаджети – це такий же самий вид доступу до вашого власності, як і ключі від вашої квартири. Використовуйте складні паролі, як використовуєте складні ключі до своєї квартири, використовуйте менеджери паролів для їх зберігання. Не підключайтесь до невідомих точок Wi-Fi, якщо ви не знаєте, хто їх роздає. Використовуйте спеціальні застосунки для своєї анонімізації в інформаційному просторі, VPN-сервіси. Це найпростіші рекомендації, які, якщо ви будете їх виконувати, ви будете в безпеці не тільки ви, але й таким чином ви захистите частину держави. Пане Юрію, якщо говорити про загрози сучасності, так би мовити, адже хакери зі своєю майстерністю, вони ж не стоять на місці, рухаються вперед, чи можна говорити про якісь нові кіберзагрози, ті, з якими ми ще як держава не стикалися, але яким ми вже, можливо, навчилися протидіяти? За останній час самі кібератаки з боку Російської Федерації є постійними, але вони значно послабшили. По-перше, вони не мають часу до них готуватися, по-друге, вони втратили фактично технології. Всі провідні компанії світові виходять з Росії. При цьому вони продовжують атакувати як наші органи, телеканали, засоби зв'язку. До того часу, поки у вас є вдома світло, вода, інтернет, у дії є ваші документи, ми надійно вас захищаємо, і ви можете бути впевнені, що будь-які кібератаки, які вони планують чи здійснюють завдяки своїм розробленим технологіям, не досягають своєї мети. Пане Юрію, ми зараз говоримо про саміт ЄС, говоримо про очікування кандидатства України в ЄС. Скажіть, будь ласка, а певні вимоги і певна необхідність якось реформуватися для Держспецзв'язку, це матиме як наслідок чи ні? Тут всі позиції узгоджені. Фактично, галузь телекомунікації та галузь зв'язку в Україні є найпрогресивнішою галузю економіки. І практично всі нормативні акти для того, щоб ми стали частиною єдиного цифрового простору, уже на сьогоднішній день прийняті. Що стосується зв'язку, це працює, ми маємо роумінг з Європою відкритий, ми маємо всі послуги, які користуються європейські оператори. Щодо кіберпростору, ми використовуємо найновітніші технології, всі світові компанії їх сьогодні надають. Тому, якщо і будуть якісь певні вимоги, то це виключно нормативне регулювання, яке буде змінено буквально за кілька місяців, і вже всі ці напрацювання готові. Пане Юрію, два в одному, так би мовити, чи може зашкодити захід, так би мовити, на тимчасово окупованій території російських мобільних операторів, як це може зашкодити Держспецзв'язку, зокрема? І питання, який би ви, скажімо так, порадили месенджер, тому що часто виникають питання, що, наприклад, в тому ж самому Телеграмі є якісь шкідливі чат-боти, де збирають інформацію, якісь месенджери прослуховуються. От що би ви порадили на такому прикладному рівні? На жаль, коли росіяни заходять окуповують наші території, найперше, що вони роблять, це вимикають зв'язок, розстрілюють базові станції і взагалі намагаються залишити наших громадян без засобів комунікації. Крім того, всі їх мережі, які вони підключають, вони мають до них доступ, у них стоїть спеціальне обладнання, воно підконтрольне силовим структурам. Для того, щоб себе не видавати, якщо ви допомагаєте військовим, українським військовим щодо місць розташування військової техніки, використовуйте месенджери з відкритим кодом, такі як Signal, Briar і тому подібне, коли ніхто сторонній не зможе отримати доступ саме до вашого месенджеру. І також, як я вже говорив, використовуйте VPN-застосунки для того, щоб себе анонімізувати в кіберпросторі. Дякуємо, пане Юрію. Юрій Щіголь, голова Держспецзв'язку.